Зима цьогоріч не тішить снігом не лише українців. У Японії не працюють десятки гірськолижних курортів, а місцеві благають богів про справжню зимову погоду. Під загрозою зриву опинився один з найбільших фестивалів снігових скульптур. Як організатори виходили із ситуації, дивіться. Щороку в місті Саппоро на півночі острова Хоккайдо з'являються кілька сотень снігових скульптур. Деякі навіть по 15-20 метрів заввишки. Поринути в зимову казку приїздять сотні тисяч туристів. Та цьогоріч свято ледь не зіпсувала погода. Снігу було дуже мало. Для нас це дивина. Ми із сусідами аж занепокоїлися, що фестивалю може й взагалі не бути. Зазвичай на облаштування снігового містечка йде майже 30 тисяч тонн снігу. До того ж, кришталево чистого, адже через брудні вкраплення скульптури починають танути. Цьогоріч такий сніг знайшли лише в сусідньому регіоні. Нам уперше довелося завозити сніг. Його доправляли вантажівками з гірськолижного курорту Нісеко за 60 кілометрів звідси. Нелегко було й майструвати снігові статуї та палаци. Скульптори – службовці з місцевої військової частини. На проєктування та будівництво витратили 3 місяці. Сніг був мокрий і м'який, тому з одного боку ліпити з нього нескладно. Але й танули скульптури швидко, тож нам постійно доводилося їх доліплювати і переробляти окремі елементи. Причиною аномально теплої зими японці вважають глобальне потепління. Наш фестиваль – символ зими. Тут варто побувати хоча б раз у житті. Якщо ця подія із 70-річною історією зникне через зміну клімату, це буде сором для всього людства. Снігова криза зачепила не лише Саппоро, а й увесь острів Хоккайдо, відомий своїми гірськолижними курортами. Чверть із них взагалі цієї зими не працює. Протистояти глобальному лиху місцеві жителі самотужки не в змозі. Тож зверталися по допомогу навіть до синтоїстських богів. Нещодавно молебень за сніг влаштували на одному з лижних курортів, а також на зимовому фестивалі в місті Ямагата. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».